Друзі, всім привіт! Портал Xport.ua запрошує вас на хокей. Ну от і дочекалися старт плей-офф української хокейної ліги «Парі-матч». Сьогодні він розпочинається у Києві матчем між п'ятою і четвертою командою регулярного чемпіонату. Крижані Вовки на своєму льоду приймають команду «Білий Барс». Колектив... Ружніков, передача на Бабинця, той кидає, і шайба все ж таки залітає в ворота. 2019-2020 років. Як прибрав тут на замаху суперника. Мені здалося, що навіть кинув ось з незручної, навпаки, зі зручної руки. Морозов несподівано відбирає шайбу за воротами, і це 2-0. Так несподівано приходить друга шайба. Тут особливих зусиль навіть не довелося докладати Морозову, тому що захисник Іван Сисак це був буквально подарував шайбу нападнику «Білого Барсу». Ось, подивіться, ну дійсно залишається воно за господарями льоду, але тут відразу пресингом накриває «Білий Барс». Морозов хвацько розвернувся і виклав передачу на... Все як на принтері в цій ситуації, лише на протилежну штангу віддавав передачу Морозов. А як і у епізоді з попередньою закинутою шайбою. Хоча ні, ви знаєте, тут... А Павло Таран відкриває лік своїм штрафним хвилинам у плей-офф. І... А можливо, ось із цього ще раз... Жигалов, накидання, Лексюк. Благий, кидок, і це 4-1. Подивився і вирішив, що найкращий варіант – це кидати власноруч. І тут, напевно, що Благий побачив позиційну. То переміг за рахунок більш високого класу і за рахунок досвіду. Навіть трохи більше, 33 секунди. І, звичайно, що хокейна історія бачила